Хочеться сказати про те, що ми обожнюємо п'ятницю за нашу таку ранкову традицію, особливу, унікальну. Більше ніде такого на телеканалах немає. Ми з Києва телепортуємося в Китай. Я б сказав, бо не тільки ми любимо цю традицію. Олександр також каже дуже часто, що я чекаю п'ятниці з вами поспілкуватися і піти вже додому. Надіюся, вже Олександр на студії, вже на зв'язку. Вас. Привіт, привіт! Так, привіт, привіт. Як настрій? Чудово. Настрій просто прекрасніший. Скажи, будь ласка, як твій настрій? У нас розпочинаються вже новорічні свята. Буде сьогодні там колядки вже люди потрохи співати, і буде три вихідних. Що у вас там? Ну, настрій супер. Бачите, я светр білий вдягнув. Миколай до нас приходив, так що все за планом. Клас! Ну, слухай, тепер давай вже будемо переходити до новин, бо наші телеглядачі зачекалися. Так, і насамперед хотілося запитати, що цього тижня відбувався перший контакт голови КНР Сі Цзіньпін та нового канцлера Німеччини Ольфа Шольца. Розкажи, будь ласка, більш детально про їхню зустріч. Так, лідери двох країн поспілкувалися вперше телефоном. Голова КНР Сі Цзіньпін відразу заявив, що відносини Китаю для Китаю відносини з Німеччиною вони є дуже важливими. І взагалі китайсько-німецькі відносини вони завжди задавали тон співпраці Китаю та Європи. І далі потрібно зберігати ці відносини на такому високому рівні. За його словами, розвиток Китаю і розвиток Німеччини він є позитивним і він створює позитиви не лише для народів цих двох країн, але й для взагалі загалом для світу. І тому двом країнам потрібно посилити координацію з таких важливих глобальних питань. Наприклад, питання боротьби з коронавірусом, питання справедливого розподілу вакцин, у відновленні економіки після пандемії, у боротьби з бідністю у глобальному масштабі. Тобто потрібно двом країнам дивитися масштаб. Ну і, звісно, теж розвивати двосторонні відносини. Як я вже сказав, Цзіньпін наголосив на тому, що вони на досить високому рівні. І він згадав про те, що Китай вже 5 років поспіль залишається найбільшим торгівельним партнером для Німеччини. І закликав далі зберігати таку позитивну тенденцію. Олаф Шольц походився з ним, і він заявив, що взаємовідносини Німеччини та Китаю вони базуються на таких трьох основних стовпах. Перше, це взаємна торгівля та інвестиції. По-друге, це співпраця якраз з глобальними такими проектами, як боротьба з коронавірусом. І третє, це координація з таких важливих і чутливих міжнародних питань, як афганське питання чи розв'язання ядерної проблеми Ірану. Ну і також він погодився з тим, що дуже хороший рівень торгівельно-економічних відносин, але потрібно розвивати якісь нові сфери. І він окремо виділив такі сфери, як зелена енергетика, як електронна комерція. І зазначив, що це дуже перспективні сфери, в яких Китай та Німеччина можуть досягнути нових проривів. Слухай, Олександре, ми ще знаємо таку новину, що у вас вийшла біла книга, і от дуже цікаво, що це про демократичний розвиток Гонконгу. А чи міг би ти пояснити, з чим пов'язаний саме випуск цього документу, який його зміст? Ну, справа в тому, що ось зовсім нещодавно відбулися вибори до законодавчої ради спеціального адміністративного району Сянган, так китайською мовою називається Гонконг. І вони відбулися вперше після реформи місцевої виборчої системи, яку в Китаї реформували відповідно до принципу, який тут називається Сянганом, тобто Гонконгом, керують патріоти. На Заході критикують цю реформу, заявляючи, що вона обмежує права та свободи населення Гонконгу. У Китаї навпаки кажуть, що ці реформи були необхідними якраз для розвитку демократії. І, власне, біла книга, про яку ви згадали, називається «Сянган. Демократичний прогрес у рамках курсу «Одна держава, два устрої». Також у білій книзі сказано, що вибори 2019 року, місцеві вибори, під час яких сталися заворушення, вони показали, що ця виборча система, вона не є ідеальною, її потрібно допрацьовувати. Ці заворушення показали, що є певні сили у Гонконзі, які виступають проти Китаю.
виступаючи проти Китаю, як сказано в Білій книзі, вони виступають також проти конституційного ладу держави, і вони загрожують загалом національній безпеці, тому їх і не можна допускати до виборів. Взагалі, політична система Цянгана, вона визначається конституційним статусом цього адміністративного району і реаліями певними в той чи інший час цієї системи «одна держава, два устрої», і тому таку реформу центральна влада могла здійснити. Угу. Круто. Я по традиції мушу вже запитати, як там підготовка до Олімпіади? Можливо, якісь новини? Ну так, це у нас вже така постійна рубрика, ну тому що постійно дійсно є якісь цікаві новини. Ось цього тижня знову новини із міста Джанцзякоу, яке теж буде приймати разом із Пекіном Олімпіаду. Там цього тижня випробували вже повністю олімпійське село, в якому будуть жити олімпійці. На території цього села міститься 31 будівля. В ній розміститься понад 2000 олімпійців. І от тестували цього тижня всі будь-які види діяльності, які будуть здійснювати спортсмени під час Олімпіади у лютому. І це стосувалося там від заселення та реєстрації, і закінчувалося тестами на коронавірус, які вони, очевидно, будуть здавати. Хочу зазначити, що оскільки зараз Олімпіада буде відбуватися в часи пандемії, спортсмени вони не зможуть покидати територію цього села, тому там забезпечені всі там можливі види послуг, які можуть їм знадобитися. Тобто їх там годуватимуть кухнями різних країн світу. Там будуть кав'ярні, будуть чепральні, будуть перукарні. Ого. Навіть, наскільки бачу, навіть квіткові магазини будуть. Тобто все, що от спортсмени забажають, вони повинні все там отримати. І випробування показало, що все нормально, що село готове прийняти спортсменів. Так що ну, все добре. Єдине, що хочу нагадати, що це не єдине село. Тобто в Джанцзякоу буде одне таке село, і ще у Пекіні буде два таких подібних села, там випробування теж вже відбулися. Круто. Я можу сказати лише, якщо в Україні буде коли-небудь Олімпіада, нехай селом олімпійським буде Пугачівка. Дякую. Слухай, ну взагалі мені здається, спортсмени потім не захочуть полишати таке прекрасне місто, там настільки все комфортно і класно. Ось, ну, будемо бачити. Слухай, ще маємо таке запитання до тебе. Ти минулого разу нам розповідав, що в Китаї вакцинувалося понад мільярд людей. І от цікаво все ж таки, як вийшло зробити таку цифру, якими цілями, якими рухами, кроками? Ну тут я хочу сказати, на мою думку, тут два таких основних фактори. По-перше, це взагалі готовність населення співпрацювати в цьому питанні, тобто готовність вакцинуватися. Ось від початку вакцинації ось до нині я спостерігаю, що все відбувається спокійно, всі собі спокійно вакцинуються, ніяких протестів, ніяких антивакцинаторських закликів тут немає, тобто все спокійно відбувається. І ось цього тижня, наприклад, була нова статистика, вже ввели загалом понад 2 мільярди 600 мільйонів доз вакцин в Китаї. Ага. От і ця цифра вона підводить до другого важливого фактора. Це те, що Китай має дуже великі потужності із виробництва вакцин, щоб забезпечити ось цей попит. І за даними Міністерства промисловості та інформатизації КНР, такі потужності в Китаї вже досягли 7 мільярдів доз на рік. І я хочу сказати, що це дозволило Китаю не тільки забезпечити власний попит, а й допомагати іншим країнам світу. І за інформацією Державного агентства з міжнародного розвитку і співробітництва Китаю, Китай уже виконав власну обіцянку і надав світу понад 2 мільярди доз вакцин, які отримали більше ніж 120 країн та міжнародних організацій світу. І за цим показником Китай перебуває на першому місці у світі. Ого! Ну, слухай, Олександр, ти так зараз розповідаєш, так у вас там класно, круто, що інколи хочеться до вас взяти і приїхати, знаєш, так, трішечки хоча б відпочити. Олександр, ви приїжджайте сюди відпочити, а я нарешті полечу до України. Слухай, я знаю, що в Китаї святкують Новий рік не
1 січня, а здається, якщо я не помиляюся, в лютому десь. Чи ти будеш святкувати все ж таки український Новий рік, світовий, я б сказав, чи все ж таки китайський? Я тут все святкую. Я святкую і наш Новий рік, і китайський Новий рік. Тому у нас от середини грудня і до кінця зими у мене суцільні свята. Круто. Слухай, дай Боже, як то кажуть, знаєш, в Україні, нехай так буде і надалі. І ми будемо святкувати разом з тобою. Ти нам тільки кажи, коли у вас там свято, і ми будемо святкувати тут. І задоволенням. Дякуємо тобі вкотре, що ти був разом з нами. Бажаємо тобі крутих вихідних. Друзі, ви не перестаєте нас радувати вашими переглядами на Ютубі, тому залишайтеся завжди з нами. Не забувайте дарувати нам свої вподобайки і прокидатися щоранку з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут» у ранковому шоу «Правда тут лайв». We'll be right back.